Я вас вітаю на годиннику 19-та, неділя, в ефірі «Київ тижневик». У випуску будемо говорити про таке. Черги зі швидких до інфекційних відділень. Щодня більше хворих на COVID-19. Чиновники від МОЗу пропонують створити мобільні шпиталі у спорткомплексах. Це достатньо велике приміщення з єдиним недоліком. В цьому приміщенні немає достатньо приточно-відточної вентиляції. Це те, що унеможливить знаходження тут хворих, але може можливі знаходження лікарів. Чи випливе Київ із другої хвилі епідемії? Кольорові сторінки та нові правила заповнення бюлетенів. Коли виборець бере бюлетень, ставить галочку тільки за партію і не заморочується з номером, то всі голоси складаються в загальний казан. Що буде, якщо не написати цифру кандидата, та як знайти свою дільницю після зміни територіального устрою? Новий прийом української політики. За півтора тижня до місцевих виборів президент каже: 25 жовтня на виборчій дільниці я задам тобі 5 важливих питань. Очевидно, що він хоче повернутися до тих вихідних даних, які в нього були ще рік тому. Навіщо президент ставить питання до народу, коли до самого так багато запитань? Покласти у камери схову свої речі – все одно, що віддати в руки крадіям. Ми не несемо відповідальність за шкафчики. А чого? А чому тоді? А який магазин несе відповідальність, скажіть, будь ласка? Ну, а чому тоді ставити ці шафи? Чому? У нас все ставлене. Ключики у нас все є, закривається, все як положено. Чи можуть від нас вимагати покласти речі у скриньку? І яка угода автоматично укладається із супермаркетом, коли клацнув благенький замочок? Вже відзавтра в Україні почне діяти нове зонування щодо поширення коронавірусу. Столиця поки що залишається у помаранчевій зоні, але навколо нас червоні Васильків та Бориспільський район. Кількість ліжок у київських лікарнях зменшується щогодини, а кількість хворих та померлих щодня лише зростає. До чого ж нам готуватися в огляді наших журналістів? Столиця невпинно наближається до червоної зони за кількістю хворих на ковід. У місті вже заборонили роботу закладів харчування після 10-ї вечора. Під лікарнями черги з карет швидкої допомоги. На Світлині черга щонайменше 7 автомобілів біля 5-ї клінічної лікарні. В автомобілях пацієнти з підозрою на коронавірус. За вчорашній день поступило на прийомний покой 54 пацієнта. 90% із цих пацієнтів – пацієнти з пневмонією, які є з підозрінням на коронавірусну інфекцію. Ми збільшили кількість медичного персоналу на прийомних покоях для того, щоб час прийому пацієнта з підозрінням на коронавірусну інфекцію ну, занимало найменше кількість часу. В середньому це 15-20 минут. Но коли одновременно доставляються кілька пацієнтів, може сформуватися, бувають пікові нагрузки, формуватися очередь з 7-8 машин скорої допомоги. Через переповненість лікарень у столиці говорять про те, щоб облаштувати під потреби хворих мобільні шпиталі. Приміром, у Палаці спорту. Там можна розмістити 200 ліжок. Утім, спортивний комплекс не має специфічних ліфтів для пацієнтів, лише вантажні. Тож, як транспортувати туди хворих – проблема, розповіли нам у Палаці спорту. Локація, яка у нас є – фойє. Це достатньо велике приміщення з єдиним недоліком. В цьому приміщенні немає достатньо приточно-відточної вентиляції. Це те, що унеможливить знаходження тут хворих, але може можливі знаходження лікарів, там ординаторських чи будь-яких других. Це велике фойє на другому поверсі. Свого часу тут ховалися від фанатів зірки. На час пандемії тут можна було б розташувати частину шпиталю. Утім, вентиляція тут не дуже підходить для розміщення хворих. А ось створити ординаторську було б цілком можливо. Я думаю, що потрібна комісія з фахівців, які будуть, нам нададуть вимоги,
і подивляться місце розташування. Те, що залежить від палацу спорту, забезпечення локації, забезпечення електроенергії, кондиціонуванням, вентиляції, рекуперації, це ми все забезпечимо. До нас, до офіційно, МОЗ не звертався. І не тільки МОЗ, а всі, хто могли звернутися, до нас ще не звертався. А це вже мала зала палацу спорту. Вона хоча й втричі менша за центральну арену, однак теоретично тут можна було б поставити ліжка. Але тут немає ліфта. А по вузьких сходах ноші просто не помістяться в двері. Втім, це лише попередні оглядини. Офіційно до керівництва закладу з проханням розмістити в палаці спорту шпиталь ніхто не звертався. На початок пандемії чимало країн розміщували тимчасові шпиталі для хворих на ковід на території торгових центрів, спортивних закладів та навіть у парках. У столиці ж під потреби хворих на ковід обіцяють поки виділити лікарню «Укрзалізниці». Що стосується мобільних шпиталів, то вони не є панацеєю, вважає Володимир Бондаренко, радник Віталія Кличка. Умови в будь-якому мобільному госпіталі, вони будуть гіршими, аніж стаціонарні лікарні, це зрозуміло. І більше того, ми з вами маємо брак медиків. Тому в будь-якому разі місто без допомоги держави, без допомоги Міністерства охорони здоров'я в даному випадку не обійдеться. Не палац спорту точно, можемо говорити про інші локації, але точно не палац спорту. Столиці поки що вдається не потрапляти до червоної зони лише за рахунок постійного додавання нових ліжкомість для хворих на ковід. Маємо заповненість на рівні 71%. Це загальна заповненість. Зважаючи на те, що ряд ліжкомісць ми додали цього тижня, то дійсно ряд лікарень зараз готуються до запуску. В тих лікарнях, які приймали пацієнтів минулого тижня, цього тижня заповненість, на жаль, вона дійсно підходить до 100%. За таких умов все актуальнішим стає питання вакцинації від ковіду. Україна входить у перелік країн, які отримують вакцину безкоштовно або за зниженою ціною. Щойно її почнуть виробляти. Вакцинувати безкоштовно планують 20% населення. Не у всіх охочих, а лише пріоритетні групи – медиків, вчителів, працівників ДСНС, літніх людей та тих, хто має чимало хвороб. Планується, що будуть використовуватись вакцинні продукти фірми AstraZeneca Великобританія для 61 країни і Novavax Сполучених Штатів Америки для 92 країн. Також попередні домовленості є, що площі, на яких будуть вироблятися ці вакцини, знаходяться в Індії, в інституті сироваток. Китайці тим часом розробили експериментальний спрей від коронавірусу. Незабаром його протестують на людях. Назальний спрей одночасно містить вакцину від грипу і від коронавірусу і має вбивати респіраторні віруси у носі. Для клінічних випробувань планують залучити близько сотні добровольців, на яких протестують безпечність препарату, і визначать водночас оптимальну дозу спрею для кожної людини. Не спреєм, а антибіотиками лікується від ковіду нардеп Микола Тищенко. Про це він написав у Фейсбук і додав, що має позитивний тест і температуру аж 36,8. У коментарях під постом серед побажань одужати є обурливі. На кшталт займати ліжко в лікарні з такою температурою у той час, як немає куди класти хворих, у яких майже 40, це щонайменше цинічно. Наскільки підступною може бути ковід, нарешті зрозуміли користувачі українського інстаграму. Вони шоковані смертю через ускладнення від коронавірусу відомого блогера-мільйонника Дмитра Стужука. За словами його колишньої дружини Софії, серце чоловіка не витримало. За два дні до смерті Дмитро написав у своєму останньому пості про те, що захворів у Туреччині. Там у нього почався кашель, але без температури. Блогер думав, що це від кондиціонеру. Вже у Києві він отримав позитивний тест на ковід. Після комп'ютерної томографії його захотіли залишити у лікарні. Утім, Дмитро вирішив лікуватися вдома, бо чимало пацієнтів змушені лежати у коридорах. Додому йому дали кисневий апарат. Стан Дмитра різко погіршився всього за добу, і його таки забрали до лікарні. Спортивний і, здавалося б, здоровий чоловік пережив клінічну смерть. Врятувати його не вдалося. Дмитру Стужуку було 34 роки. Без батька залишилось троє маленьких дітей.
Димы были проблемы с сердечно-сосудистой системой, и осложнение пошло на сердце. Его сердце не справляется. Он вчера пережил клиническую смерть. Ему допустили сердце заново, но он до сих пор уже больше суток не приходил в сознание. Чому ж в Україні навіть в містах червоної зони не вводять суворий карантин? Тому що він вб'є українську економіку, переконані фахівці. Відтак, влаштувати суворі обмеження кожен може для себе самостійно. Маски у людних місцях, спілкування лише з родиною у вихідні – це поки що єдине, що залежить лише від нас. Ірина Винокурова, телеканал «Київ». На тлі черг швидких до інфекційних відділень, невтішної статистики зі смертністю від COVID-19 та нестачею койкомісця для хворих, президент анонсує опитування, яке останній тиждень жваво обговорюють у соцмережах і на ток-шоу. Цікавиться покаранням для корупціонерів, вільною економічною зоною для окупованих територій, скороченням депутатів, марихуаною для лікування і питає думки про Будапештський безпековий меморандум. Реакцію отримав явно неоднозначно. Як до самого факту такого опитування та його організації, так і щодо тем опитування. «Київтижневик» спробував розібратися, що це – політтехнологія, яка має на меті покращити результат його партії, чи психологічний трюк з виборцями, а може взагалі якийсь несподіваний тайний задум. 25 жовтня на виборчій дільниці я задам тобі 5 важливих питань про те, що ми обговорюємо на вулиці, на кухні та в інтернеті, про що сперечаємось з друзями, батьками або таксистами, про те, що раніше нас ніколи не питав. 5 важливих питань. Політологи одразу ж звернули увагу. Незрозуміло, за чий рахунок бенкет, адже подібне опитування на 1200 дільниць – це мільйони доларів. Хто буде фінансувати? Я вважаю, що неприпустимо, якщо це буде фінансування з боку державного бюджету або політичної партії. І вважаю, що такі речі мали бути чітко пояснені з боку ініціаторів. На Покрову у День захисника України та День козацтва президент оприлюднив своє перше запитання. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? Соцмережі не забарилися з відповіддю на президентський опитувальник. Під відеозверненням Зеленського користувачі пишуть таке. Посадіть хоч одного, хоч на рік, не треба пожиттєво. Що таке корупція в особливо великих масштабах? З якої суми? Це замануха прийти на вибори? А яка різниця, який термін ув'язнення, якщо за півтора роки не відбулось жодної посадки по найгучніших справах? Довічне чи недовічне, смертна кара чи ні, у нас все одно всі відмажуться, просто такса буде більша. Наступного дня з'явилося друге запитання. Цього разу Зеленського турбує економіка Донбасу, де поки що немає миру. Чи підтримуєш ти створення на Донбасі вільної економічної зони? Неділя, 25 жовтня. Приходь і вирішуй. Соцмережі активно відреагували і на друге запитання від президента. Зокрема, під відео пишуть таке. Уточніть, будь ласка, на якому саме Донбасі? На його окупованій Росією частині? Хороше запитання для експертів, а не для тих, хто не розуміє, що таке вільна економічна зона. А просто перестати стріляти вже замало? Звільняти територію від загарбників треба, а не торгувати з ними. Бабуся на селі знає, що таке вільна економічна зона? З таким успіхом можна запитати про варіанти розв'язання задачі з фізики. Ми поцікавилися у пересічних киян, чи знають вони, що таке вільна економічна зона, яку можуть запровадити на Донбасі. Можливо, це можливість людини вільно розпоряджатися своїми власними коштами, не залежати від якихось критичних ситуацій. Ніяк не розумію. Ні, коли вона має бути організована, ніякі умови, ніяк не розумію. Питання просто так, вистріл в небо, холостой. Наверное, там умови економічні немножко відрізняються від общих в стране налогообложения, еще какие-то там нюансы. Свободная экономическая зона. Я так понимаю, что должно быть, как сказать, если свободно, значит, мы должны какую-то продукцию, которая у нас есть, отправлять, и нам должны давать. Там другая схема налогообложения.
которые более льготно относятся к производителям, к продавцам и так далее. Возможно, даже там может допускається хождення іної валюти. Я думаю, що це питання не до мене, як я його розумію, а до пана президента, як він його розуміє. Тому що вільна економічна зона має дуже багато насправді роз'яснень. В залежності від того, там історичного, культурного контексту. Я розумію, що це зона, де можна вільно організувати свій бізнес і вести його по правилам. У четвер інтернетом гуляли усі 5 запитань, тож наступного дня, не тримаючи інтриги, Зеленський оголосив й інші. Запитання номер 3. Чи потрібно скоротити Верховну Раду України до 300 народних депутатів? Четверте запитання. Чи підтримуєш ти легалізацію в Україні медичного канабісу для зменшення болю важких хворих? І запитання номер 5. У 94-му році був підписаний Будапештський меморандум. США, Великобританія та Росія надали безумовні гарантії безпеки для територіальної цілісності та суверенітету України. А Україна зобов'язалася позбутися ядерної зброї. Чи потрібно Україні, у якої анексували частину території, підняти сьогодні на міжнародному рівні питання, або всі підписанти меморандуму виконують взяті на себе зобов'язання, або ніхто. Аналітики та політологи нагадали, що будь-яке опитування в межах виборчої дільниці в день виборів незаконне. Кандидат в президенти може забавлятися за аудиторію. Президент не може з нею гратися, загравати і залишати поле для маневрів і поле для спекуляцій. Це дуже небезпечне загравання з демократією і дуже небезпечне безпосередньо для самого Володимира Олександровича Зеленського. Мені здається, на превеликий жаль, в Офісі президента це сприйняли як хорошу фішку, яка дозволить їм в умовах падаючого рейтингу. Очевидно, що він хоче повернутися до тих вихідних даних, які в нього були ще рік тому. Насправді, я бачу тут декілька цілей. Одні тактичні, інші на більш довгостроковий період. З однієї сторони, це дійсно підвищення явки і можливість проведення, в першу чергу, звичайно, це своїх виборців. По-друге, відповідно, як ми вже розуміємо, опитування буде проводитись за межами дільниць. Тому, як на мене, це такий особистий суб'єктивний прогноз. Я думаю, що, скоріш за все, поставлять просто палатки, можливо, зелені, можливо, не зелені, де буде просто те ж саме гасло, буде так, як вирішиш ти. Але без бренду «Слуга народу» буде така собі агітація додаткова. Соціологи групи «Рейтинг» з'ясували, менше половини українців підтримують ідею Зеленського з опитуванням. 42% українців позитивно сприйняли ідею провести всенародне опитування, 22% – негативно. 60% учасників дослідження знає, що президент оголосив про всенародне опитування у день виборів 25 жовтня. 40% – нічого про це не знають. Найбільше про президентську ініціативу знають мешканці міст та люди старшого віку. Соціологи «Рейтингу» опитали 5 тисяч респондентів віком від 18 років в усіх областях України, крім тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу. Дослідження проводили з 14 по 16 жовтня методом випадкової вибірки мобільних телефонних номерів. Олена Десятник, Софія Григорчук, телеканал «Київ». Ну, що відбуватиметься на виборчих дільницях, побачимо вже за тиждень. Зараз останні приготування до місцевих виборів 2020. До 19 жовтня на дільницях з'являться попередні списки виборців. Перевірять кількість тих, хто не може самостійно пересуватися. До 22 жовтня уточнений список виборців передається дільничній комісії звичайної виборчої дільниці. І поки українці визначаються, за кого віддати свій голос, Катерина Бенько розібралася, як правильно оформити своє волевиявлення. 4 бюлетені для волевиявлення отримують виборці у більшості населених пунктів України. Натомість кияни отримують лише 2 бюлетені, де обиратимуть депутатів міської ради та мера. Документи для голосування матимуть різний колір – від блакитного і кремового до світло-рожевого кольорів. Голосування на виборах за сільських, селищних та міських голів є простим. Віддати свій голос можна за схемою мажоритарної виборчої системи. Тобто все просто. Ставимо галочку або хрестик навпроти прізвища обраного нами кандидата. А от логіка бюлетеня за пропорційною виборчою системою в територіальних виборчих списках є дещо іншою. Відповідно, в бюлетенях ми побачимо 2 колонки даних.
Перша зліва – це назва політичної партії і її лідер, який не балотується в жодному територіальному окрузі. Навпроти назви партії буде стояти простий квадратик, куди ми вписуємо галочку або хрестик досить традиційний спосіб. А от далі побачимо список від 5 до 12 кандидатів, які мають власні номери. І заповнюючи бюлетень, необхідно вписати в індексний спосіб цифру кандидата, якого ви побачите справа в списку політичної партії. Ключове, що голосувати потрібно лише за кандидата в списку партії, яку ви підтримали, а не будь-якого іншого. У такий спосіб ваш кандидат має шанс просунутися до лідерів, якщо набере більше голосів. Це відрізняє закриті списки від відкритих, у яких ключове рішення виборців, а не рішення політичної партії. Вносити цифри для голосування за кандидата треба дуже уважно. По-перше, бажано внести максимально точний номер, який зазначено поряд з його прізвищем. Наприклад, не 6, а 06. Якщо ж ви поставили галочку, але не вказали номер кандидата, за якого голосуєте, бюлетень не зіпсує. І ваш голос не пропаде, проте буде зарахований не за конкретну людину, а на рахунок загального списку партії. Це може виявитися важливим при розподілі мандатів, якщо виникнуть труднощі. А вони можливі, адже якщо у випадку з Києвом в одному окрузі змагатимуться за 9 мандатів, то якась кількість голосів обов'язково залишиться нерозподіленою. Можна не проголосувати за кандидата, голос все одно буде дійсним, він все одно піде партії, але тоді виборець позбавляє себе впливу на те, хто з партійних кандидатів стане депутатом. Коли виборець бере бюлетень, ставить галочку тільки за партію і не заморочується з номером, то всі голоси складаються в загальний казан. І, по суті, це великий плюс для першого номера. Чому? Тому що, коли порахують голоси на цьому конкретному окрузі, визначать, яка ж квота для одного мандату, для одного депутата, тоді стане зрозуміло, скільки мандатів на окрузі може отримати та чи інша партія. Залежно від місця проживання, ви отримаєте різний список кандидатів у депутати. Загалом партія формує один загальний список і окремі для кожного округу. Спільним для всіх є лише ім'я так званого закріпленого кандидата, по суті лідера команди. Його ім'я в бюлетені розташоване під назвою партії. І він гарантовано пройде до ради, якщо партія набере прохідний бар'єр у 5% голосів. Кандидат може балотуватися на дві посади на одному рівні – міську раду і на посаду міського голови. Або йти у ради не більше двох рівнів, наприклад, селищну і районну. Тому ту саму людину у всіх чотирьох бюлетенях ми не побачимо. Максимум у двох. Ознайомитися зі списком депутатів зі свого виборчого округу можна на сайті Центральної виборчої комісії. В розділі «Вибори і референдуми» вибираєте підрозділ «Місцеві вибори», а далі клікаємо на веб-відображення інформаційно-аналітичної системи «Місцеві вибори». Там, коли ви виберете кандидати у списках, вам запропонують перелік областей. З Києвом легше, він іде як окрема одиниця, бо це столиця. Ви натискаєте на Київ, і там буде перелік всіх партій, які балотуються у нас в Києві. Там будуть програми, коли ви побачите номер кандидата в загальному списку, а потім буде номер округу, в якому він балотується, і номер кандидата в цьому окрузі, який він йде. Тобто є один номер в загальному списку, це перший номер в лівій колонці, в другій колонці буде номер округу і в третій колонці який же порядковий номер цього кандидата в цьому окрузі. Аби дізнатися, який у вас округ, треба подивитися на сайті ЦВК межі цих округів та з'ясувати, до якого округу належить ваша адреса. І якщо ви бачите, що ви, наприклад, в окрузі номер 3, то ви дивитесь кандидатів, які йдуть в колонці 2 під номером 3, це означає, що це кандидати по вашому округу, і в третій колонці буде номер цього кандидата. Чверть мільйона кандидатів зареєструвала Центральна виборча комісія на цьогорічних місцевих перегонах. Найбільше претендентів у депутати облрад і рад з кількістю виборців понад 10 тисяч осіб. Катерина Бенько, Тарас Хрущ, телеканал «Київ». Місце, де вкрадуть ваші речі. Шафи з невеличкими комірками є в кожному супермаркеті. І охоронці часто наполегливо просять покласти туди вашу сумочку або пакет. Їм так спокійніше. Це означає, що це може запобігти крадіжкам з прилавків. Але приставши на прохання охоронця, героїня нашого сюжету Наталя Гугленко не втратила те, з чим прийшла. Комірку обікрали, а охорона та й супермаркет кажуть, що відповідальності за це не несуть.
Жінку дивує і обурює те, що охорона супермаркету нічим їй допомогти не змогла. Тож, хто відповідає за зберігання ваших речей у камерах схову і чи взагалі варто їх там залишати? Наш журналіст Андрій Нєшин продовжить тему з рубрики «Київ на твоєму боці». Камери схову у всіх магазинах приблизно однакові. Шафка з номерком та ключ від неї. Проте в багатьох магазинах ці замки настільки зношені та примітивні, що можна залишити речі в одній шафці, а відкрити цю шафку ключом від зовсім іншої. Залишати тут свої речі просто небезпечно, тим паче, що адміністрація магазину попереджає, що ніякої відповідальності за ваші речі вона не несе. Запис з камеру відеонагляду в одному з супермаркетів. Бачимо, як жінка прямує до камер схову і, довго вагаючись, перевіряє декілька шафок. Потім бере пакет з продуктами і йде. Киянка Наталія Гугленка каже, саме так викрили її речі з камеру схову в магазині. Жінка розповідає, поруч з магазином ринок. Придбавши харчі на ньому, вирішила зайти в магазин. Зі слів жінки, охоронець не дозволив їй зайти з товаром до торгівельної зали. Охоронник дивиться і каже, поставте пакети в камері схову. Ну, я так подумала, в мене нема чеків на ці продукти, а в супермаркеті однозначно є в наявності. І ми залишили ці продукти в комірці. Замкнули на ключик. І тут мені на очі потрапляє попередження. Адміністрація не несе відповідальності за особисті речі. Що робити? Пані Наталя розповідає, ходила по магазину хвилин 30. Ключ від шавки з рук не відпускала. Ходили по магазину хвилин 30-40. Купили все, що нам потрібно. Підходжу до комірки, відкривати, дивлюся, що шафка не замкнута, а двері ледь-ледь прикриті. Відчиняю, а там порожньо. Я до охоронця, який стоїть в трьох кроках від цих шафок, говорю, де мої речі? Каже, я нічого не бачив. Ви ж бачите, тут табличка висить, що адміністрація не несе відповідальності за ваші речі. Однак подібні попередження не мають жодної юридичної ваги. Юристи кажуть, за законом торгові мережі зрештою все ж таки несуть відповідальність за речі, які покупці залишають в камерах схову. Вони надають послугу зберігання безкоштовно, за власною ініціативою. І навіть у нас в Цивільному кодексі із однієї зі статей випливає, що цей номерний значок, фішечка з номером, є достатнім засвідченням того, що договір зберігання було укладено, і супермаркет взяв на себе обов'язок зберігати якісь товари або речі його відвідувачів. Як так вийшло, що у відвідувачки з камер схову зникли речі, в супермаркеті пояснити нашій програмі не захотіли. Ми надіслали їм офіційний запит, проте у своїй відповіді мережа магазинів нам повідомила. На жаль, ми не готові коментувати це питання. Сподіваємося на розуміння. Дякуємо. Але наша знімальна група вирішила запитати у адміністратора магазину цієї торгової мережі, чи все ж таки вони відповідають за особисті речі відвідувачів чи ні. Ми не несемо відповідальність за шкафчики. А чого? А чому тоді? А який магазин несе відповідальність, скажіть, будь ласка. Ну, а чого тоді не ставити ці шафки? Чому? У нас все ставлене. Ключики у нас все є, закривається, все як положено. Відповідальність не несе? Ні, не несе. Проте покупці часто скажуться, що охоронці магазинів іноді не просто радять залишати речі, а вимагають зробити це. А в тих, хто не здав речі, на виході прискіпливо оглядають вміст сумок. Юристи стверджують, такі дії охоронців не є законними, адже проводити обшук мають право лише поліціянти, і то в присутності свідків із відеофіксацією всіх своїх дій. Охоронці, вони є такими самими приватними особами в супермаркеті, які, в принципі, і покупці. Вони можуть просити в особи надати для огляду. Якщо особа відмовляється, охоронець не може зробити абсолютно нічого, він не може навіть за великим рахунком перешкоджати цій особі в пересуванні, він може намагатися викликати поліцію. Наталія Гугленка більше в той супермаркет ані ногою. Та й навряд чи вже коли-небудь залишить свої речі в іншій камері схову. Жінка не писала заяву до поліції про викрадені речі, бо, каже, сума збитку була незначна. Проте юрист Анатолій Рибачок каже,
От і даремно. Адже закон не розмежовує поняття «маленька крадіжка» чи ні. Викрадення особистих речей в будь-якому випадку – то є злочин. І радить наступну процедуру дій. В першу чергу, звичайно ж, необхідно звернутися до охорони і до адміністрації, якось спробувати вирішити цей спір в мирному порядку. Якщо ми розуміємо, що охоронець і адміністратор відмовляються йти на поступки, йти на контакт, ми розуміємо, що річ, напевно, вкрала якась інша особа, то, безумовно, необхідно звертатися до поліції. Треба викликати, треба складати з ними разом протокол, треба писати заяву. І в такому разі вже слідчий має право вилучати відео з камер спостереження, проводити слідчі дії, опитувати свідків і постраждалих, і по закінченню слідчих дій ви матимете право позиватися до суду, який вже встановить винуватців і визначить матеріальну компенсацію постраждалій особі. Андрій Нєшин, Максим Остапець, Дмитро Оліфанов для рубрики «Київ на твоєму боці». За час карантину українці почали масово відмовлятися від готівки. Лише за березень число платежів готівкою знизилося на 10%, а відсоток безготівкових розрахунків продовжує зростати. Чи дійсно світова пандемія змусила українців відмовитися від купюр на користь електронних транзакцій, розповідає Тарас Федірко. Все частіше українці розраховуються за свої покупки картками. Про це свідчить аналітичний звіт, який оприлюднив один із сервісів доставки. За період карантину число безготівкових платежів істотно зросло. Максимальне зростання розрахунку карткою припало на березень, коли був введений жорсткий карантин. Тоді за неповний місяць число платежів готівкою знизилось на 10%. У період з квітня до вересня кількість безготівкових оплат зросла ще на 10%. З 70 до майже 80. При цьому тренд відмови від готівкових розрахунків продовжується. Проте, чи дійсно карантин вплинув на приріст безготівкових розрахунків? Чи може вся справа у зручності використання? Євгенія за час карантину стала користуватись виключно карткою, адже на готівці залишається безліч мікробів. З тих пор, як почався карантин, я вирішила приобрести банківську карту, ради безпечності, щоб менше контактувати з грязними купюрами, грязними деньгами, щоб можна було розрахуватися і при цьому нічого не трогати. Євгенія почала користуватись карткою задля безпеки, продовжила через зручність. Карантин закінчився і карта залишилась, і я дуже звикла до цього, це дуже удобно, не потрібно стояти, наприклад, в очереді в метро. В магазині там не нужно доставать карточку с кошелька, просто рассчитался телефоном быстро. И, например, гуляешь где-то там, зашел, увидел, что классно, и понимаешь, налички нет, но ты можешь рассчитаться картой сейчас. Можно коммуналку оплачивать, не выходя из дома. С цим погоджуються і самі аналітики. Зростанню безготівкових платежів посприяв як карантин, так і різні активності, які проводили платіжні системи. Справді, за час пандемії коронавірусу та карантинних обмежень рушійну силу набрали платежі клієнтів кешлес та через діджитал-канали. Ми помітили, наскільки клієнти стали обирати для себе дистанційні канали обслуговування, безконтактну оплату. Для прикладу, за перший квартал зменшилась кількість оплат у касі на понад 45%. Олександр Жильцов, представник одного з найбільших банків України, розповідає, що після зняття жорстких карантинних обмежень кількість клієнтів все одно зростає. Після відновлення звичної роботи, після зняття такого жорсткого карантину, ми бачимо, що все одно кількість безготівкових платежів збільшилась на понад 20%, ніж до карантинних захід. Тобто сьогодні кількість транзакцій в мобільному чи веб-платформі мобільного банкінгу «Приват24» зросла нашими клієнтами понад на 20%, ніж до карантинних показників. Олександр запевняє, безготівкова оплата стала новим трендом через економію часу та безпечність. Наразі можна назвати трендом перехід клієнтів на кешлес-розрахунки, на розрахунки через мобільний банкінг. Це економить час, це безпечно насамперед, адже ми всі знаємо, що купюри – це велика доля вірогідності розносчик різних інфекцій. На сьогодні практично усі банківські послуги наші клієнти можуть зробити в мобільному банкінгу. Це і обміняти готівку, і зробити будь-які платежі, починаючи від комунальних, закінчуючи покупкою певного товару.
Тренд трендом, проте без вдалої інфраструктури приросту не сталося. Адже навіщо вам картка, якою ви не можете розрахуватись? Сьогодні в Києві досить розвинута інфраструктура, яка дозволяє клієнтам користуватися кешлес-платежами. Практично в кожному торговому центрі, в торговій точці клієнти можуть розрахуватись безготівково. Скористатись практично можна усюди вже сучасним банківськими послугами, повністю відмовившись від готівки. Та чи справді це так? Ми вирішили це особисто перевірити. А карточкою можна розрахуватися? Карточки поки що не оформляю. Це буде через 3 дні вже буде карточка. Тут буде термінал, так? А зараз поки не можна карточку розрахувати? Поки що ні. Уже через, думаю, 2 дні, або до п'ятниці вже буде у нас карта. А люди підходять, типу, кажуть, що треба карточка, да? Люди, так. Да. Сьогодні два рази спрашували. Добрий день. А у вас є кішміш? Є кішміш, що там, в цій стороні. Карточку у вас можна розрахувати? Ще чекайте, поки що. Терміналу немає, є переказ на карту. А можна булочку з картоплею та грибами? А у вас карточкою можна розрахувати? Терміналу немає. А чому немає? Незручно. Тому що ви не будете чекати 10-15 хвилин, поки буде воно прокручено. А, добре, все, вибачте, що ви так да, кажете. Ні, просто ніхто не чекає. А часто люди питають? Ні, не питають? Ні, бо знаю, що у переходах немає зв'язку. На сьогодні ринок пропонує усім клієнтам, підприємцям, які займаються торгівлею чи наданням якихось певних послуг, величезну кількість інструментів, щоб перейти на безготівковий розрахунок. Для прикладу, це і оплата по QR-коду, і оплата через міні-термінали. Ці всі інструменти можна використовувати на будь-якій торговій точці, в тому числі і на вуличних торгових точках, як це стихійні ринки, продаж просто на вулицях, на якихось торговельних майданчиках. Це залежить лише від підприємця, бажання того, дати клієнтам ще один додатковий інструмент для того, щоб клієнти могли розрахуватися безпечно і швидко. Проте Олександр нас запевнив, що з часом українці повністю зможуть відмовитись від готівки. В принципі, ринок вже зараз пропонує усі інструменти до того, щоб практично мінімізувати використання готівки у побуті. І гадаю, що з кожним днем ринок буде пропонувати все нові інструменти, які з часом призведуть до повної діджиталізації. Тарас Федірко, Алевтина Булавська, телеканал «Київ». А зараз я пропоную нам думками перенестися до 18 століття, у часи російсько-турецької війни. Бо саме ті часи змальовує нова стрічка «Фортеця Хаджибей», спецпоказ якої пройшов у кінотеатрі «Жовтень». І допоможе нам поринути в історію ведучий радіо «Київ-ФМ» і наш культурний оглядач Микола Полосін. Вітаю тебе, Миколу, бачимо тебе добре і готові почути подробиць про цей фільм. І, сподіваюсь, побачимо кілька фрагментів. Вітаю, студія. Знаєте, я сьогодні ще раз впевнився, що окрім запашної кави та чаю, теплих шкарпеток і пледа, дуже класно восени зігріває українське кіно. Тож, саме зараз я знаходжусь в кінотеатрі «Жовтень», де буквально кілька миттєвостей тому закінчився спецпоказ фільму «Фортеця Хаджибей». Ну, власне, сама картина приносить нас у далекі 18 століття під час російсько-турецької війни, де козак Андрій має надважливу місію, а саме передати послання султану у Турцію. Але зробити це потрібно, лише звільнивши Ахмета Пашу із в'язниці з тієї ж фортеці. Ну і, власне, там же він знайомиться із своєю коханою, далі в нього зав'язуються стосунки із друзями, і вони разом вирушають у цю неймовірну подорож. Унікальність цієї картини полягає в тому, що вона знімалась у копродукції одразу трьох країн. Це Грузія, Туреччина та Україна. Ну і також більшість зйомок, більшість локацій знімалась, знову ж таки, на Одесі. Кіностудії, а відкритими локаціями були річка Дунай і також Акерманська фортеця, що у Білгород-Дністровському. Також до зйомок залучались і каскадери Запорізького кінотеатру. Ну, як ви вже зрозуміли, там багато буде романтики, багато буде баталій, бойових сцен, і отакий мікс я вам дуже сильно пропоную. Ну, а як відбувались зйомки, баталій, шабляних сцен, погонь на конях, зараз я прошу послухати режисера Костянтина Коновала, саме його мову. Актори зразу знали, що фільм буде історичний, пригодницький і козацький. Тому
треба було, щоб актори їздили верхи, фехтували і трималися впевнено в кадрі з шаблею в руках, чи з рушницею, чи з пістолем. Тому вони вчилися фехтувати, стріляти, їздити верхи. Спочатку для них був такий тренувальний табір. І у всіх перервах між зйомками я не давав їм відпочивати, я казав, ідіть в спортивний зал. Ну, власне, знаєте, у тому, що команда була міжнародна, є свої і плюси, і неймовірний досвід. Саме цими словами поділилась із нами одна з акторок, яка виконала роль Катрі, Катерина Шевченко. Саме вона також із нами поділилась своїми враженнями від міжнародної команди. Дуже класно, бо всі були різні, надзвичайно різні, з різними характерами, якимось своїми емоціями. Було цікаво якось сконектувати одне з одним. Але в нас вийшло, сподіваюсь, і наше кохання з Йорамом, сподіваюсь, ми змогли передати. Знаєте, ну і я також зазначу, що глядачів зібралось чимало на спецпоказ. Вони охоче аплодували, ділились враженнями і також ставили питання знімальній групі. І щодо вражень, то тут вони не ховали своїх емоцій. І прямо зараз прошу послухати саме глядачів. Кіно супер, дуже сподобалося, що це було так динамічно, насичено, весело. І нарешті от показано в даному фільмі те, що можна знімати фільми про українську історію, не таку плаксиву, не якусь там трагічну, показати весело, динамічно, героїзм, ну, звичайних там козаків в свій час. Ну, це дуже круто було, правда. Пригодницький фільм, який можуть подивитися діти, дорослі, пенсіонери для всіх вікових груп, для відпочинку. Не для того, щоб задуматися над якимись глибокими темами, як часто буває, просто відпочити. Ну, власне, така вона історія фортеця Хаджибей. Тому, пане Олексе, шановні телеглядачі, якщо ви дуже скучили за історичною кінохою, то вам точно варто піти в кінотеатри. Прем'єра стартувала вже цього тижня. Ну, а, власне, окрім історичних фактів та баталії, карколомні пригоди, я вам точно забезпечую. Та людина, яка сьогодні подивилась цей фільм. Студія. Дякуємо тобі, Микола. Микола Полосін, наш культурний оглядач, докладно про фільм «Фортеця Хаджибей». Захотілося подивитися. Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до наступних вихідних. З понеділка команда «Київ Ньюзрум» збиратиме для вас цікаві важливі новини. Також команда телеканалу «Київ» викладає новини в інтернеті на нашому порталі «Київ.Медіа», щоб ви знайшли все, що цікавить у столичному житті. З вами був Олексій Кіпкало. Побачимось у суботу.